Джелато по-новому у західному Голівуді працює кафе, де традиційний італійський десерт готують із незвичних інгредієнтів. Своє ноу-хау кухарі виробляють зі шматочків томатів і авокадо, додають моцарелу, а прикрашають крапельками оливкової олії та подрібненим беконом. І це ще не вичерпний список для любителів екзотиків. Меню є джелато з трюфелів. Я був здивований, але це дуже смачно. Я замовив собі капрезе з хлібом кростіні. Замість моцарели мені подали джелато з її ароматом. Неочікувано, але смак цікавий. Найбільш допитливим гостям кафе пропонують екскурсію музеєм, який переповідає історію десерту джелато. Можна також побувати на кухні і самому приготувати делікатес. У нас є музей, джелато і демонстраційна кухня. А в крамниці продаємо страви, відзначені нагородами, десерти для веганів, тістечка з джелато. В кімнаті медічі можна порозважитись і приготувати джелато з нашим шеф-кухарем. Заморожені десерти відомі ще з часів давнього Єгипту та Римської імперії. В сучасному його вигляді джелато вперше приготував флорентійський скульптор Бернардо Буанталенті всередині 16 Двадцятого століття ним він пригостив королеву Катерину Медічі, яка пізніше привезла смаколик до Франції. Джелато – традиційна страва італійської кухні, як приміром піца чи паста. На відміну від звичайного морозива, цей десерт містить значно менше молочних жирів і більше цукру. Також до нього додають свіжі фрукти, ягоди, горіхи та шоколад. Справжнє джелато виготовляють вручну наступного року. Джелатерія західного. Олівуду проведе конкурс серед кондитерів. По тому обиратимуть найсмачніший десерт.